Пекельну хоругву знімали 1,5 роки, витратили близько 30 мільйонів гривень. Автори кажуть, це перший український комічний фільм «Казка». На зйомках веселощів теж вистачало. Була така сцена, коли ми в постілі лежимо з Одаркою, приготувалися, в сорочках, все, лежимо. Я кажу, Одарочка, знаєш що, я давай тобі так, тут така, а вони поклали подушку якусь таку незручну. Я кажу, давай тобі трошки так на груди покладу голову. Що? Вона каже, почекай, ми ж спимо. Я кажу, так я ж себе у вісні не контролюю. На показ запросили військових та дітей, які стали фіналістами військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Журівці взагалі це помічники козаків маленькі, і вся гра вона якраз про відродження наших українських традицій справжніх, про такий сильний гард, про бойовий дух не тільки хлопців, а й дівчат. І так як казка у нас пекельна хоругва, по-козацьке або різдво козацьке, також про козаків безпосередньо, то й хотілося їх об'єднати. Ну і плюс їм такий подарунок. Публіка була в захваті. Глядачам дуже сподобалася пекельна хоругва. Наприкінці аплодували стоячи. Діти, які грають Джуру, вони всі зрозуміли сенс. Цей фільм виховує патріотизм, цей фільм допомагає зрозуміти, що окрім нашого краю, там немає нічого головнішого, що ми всі повинні його захищати. Воно так само виховує цей патріотизм, як і гра «Сокіл Джура». Дуже хороший фільм. Дуже хороший, нам сподобався. Особливо радує те, що це наш український фільм, наше українське виробництво від самого початку, самого кінця. Наші актори, наші технічні, грубо кажучи, вітчизняні технічні засоби, все українське. І фільм дуже хороший, відмінний сценарій, відмінна гра акторів. В рамках показу кінострічки відбулася зустріч з акторами та продюсерами. Глядачі скористалися нагодою і задали знімальній групі чимало питань. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».